Церкви на Рахівщині в селищі Ясіня викрили 300-кілограмовий сейф з документами та грошима. Як відомо, в сейфі були понад 50 тисяч гривень, близько 300 доларів та 300 євро. Також там були церковна касова книга, церковні документи на землю, чеки, квитанції, розповів настоятель. Гроші, за його словами, збирали для реставрації даху у храмі. Він також додав, що з храму викрили церковну скриньку та гроші скриньки. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. З фактом крадіжки з церкви на Рахівщині в поліції відкрили кримінальне провадження, кваліфікують за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про крадіжку, вчинену з проникненням у приміщення. Зараз оперативники вживають всіх необхідних заходів для того, щоб встановити причетних осіб і відповідно притягнути їх до відповідальності.